Вітаю, друзі! Ну що, нарешті ми всі можемо видихнути. Володимир Олександрович взявся за проблему збиття шахедів. І не просто взявся, а рішуче, незламно і, звісно, потужно. Була доволі жорстка розмова щодо роботи мобільних вогневих груп. І найближчими днями керівники областей, повітряні сили ЗСУ і Міністерство оборони України повинні забезпечити додаткове посилення компоненту мобільних вогневих груп у загальній системі захисту визначених областей, заявив Володимир Зеленський. Давайте зразу. Це від творців 3000 ракет до кінця 25-го року, і ми будемо вже в листопаді виробляти 800 протишахедних дронів. Якщо прилетає 200 шахедів, то 800 дронів знищують всіх в нуль. Але це так, для розуміння. І от так жорстко і ультимативно зараз заявив Зеленський, я навіть став, як по команді, струнко. От аж дихнула армією. Володимир Олександрович, справжній верховний головнокомандувач. Особливо сподобалось оце: повинні забезпечити додаткове посилення компоненту мобільних вогневих груп. Вогневі групи, посильтесь. Раз, два. Цікаво, а де будуть брати людей, техніку, засоби для посилення МВГ, де будуть брати вже навчених людей? Це окрема історія. Чи такі дрібниці нашого шоумена не дуже цікавлять, і він вважає, що все є на складах, а люди, вони вже заздалегідь навчені. Ню-ню. Мені це нагадує енергетика, відновись, раз-два. До речі, тиждень тому вже було. А мені цікаво інше. Володимир Олександрович, може, хоче запитати у головкома ЗСУ Сирського про МВГшників, тих, хто працюють в мобільних вогневих групах, яких раніше вже після навчання, після отримання досвіду, вже відправили у піхоту. Пам'ятаєте цю історію, Володимир Олександрович? Так от, відправили їх тоді, а проблему ми вже маємо зараз. Чи це верховному головнокомандуючу не дуже цікаво? Взагалі зрозуміло, що Зеленському сьогодні цікаво інше. Йому цікаво переключити увагу суспільства на якісь швидкі рішення або обіцянки і перспективи. Якщо запитання: Зеленський, де 3000 ракет? Які 3000 ракет? Я займаюсь перемовинами. От кінець війни. Американці вимагають, щоб до літа війна закінчилася, каже Зеленський. Ми хочемо. Але щось мовчить про росіян. У росіян в планах такого немає. Більше того, Володимир Олександрович залюбки розповідає, що в Росії менше грошей, що в Росії все погано. До речі, це правда, але поки товстий схудне, худий здохне. Тому мені не дуже цікаво, що там, треба звертати увагу, але головна увага на вирішення своїх проблем. Володимир Олександрович, що у нас з вирішенням проблеми СЗЧ? Бо вже навіть Білецький каже, що кількість СЗЧ захмарна, просто неймовірна. До речі, цікаво, чому засекретили цю інформацію? Мабуть, тому що така кількість, що соромно стало дивитися в очі іншим, хто воює. До речі, що з питанням з мобілізації? А з якістю мобілізації? А що там з Єрмаком, який пішов в армію, але якось по спортклубах шляється, по кабаках і по зустрічах з радниками президента? Теж не посилив собою ЗСУ. Так само, як і Чернишов, так само, як і Міндіч, так само, як і всі інші друзі, колеги, бізнес-партнери, соратники, колеги по сцені і просто однокашники Володимира Олександровича. Баканов теж лейтенант, а ховається. Так само і пропагандони Петров з Івановим. Хто на кого вчився. Але вони відмінно лають на тих, хто воював і захищав країну. Разом з цими пропагандонами. Але це інше. Так от, Володимир Олександрович зараз пропагандує головне. США хочуть домогтися завершення війни в Україні до літа і просувають чіткий графік переговорів. Скажіть мені, будь ласка, Володимир Олександрович, а як чіткий графік переговорів може закінчити війну? Війна закінчується, коли або нема ресурсу, або хтось програє. Так треба ж зробити так, щоб або нема результату, ще один варіант, щоб у росіян не було або ресурсу, або результату. Для того, щоб було результату, треба стабілізувати фронт. Тут треба займатися не бла-бла-бла, а вирішенням питань. Так, буде бити по рейтингу, але ж війна закінчиться і всі будуть виграші. Далі, коли Володимир Олександрович розповідає про те, що от ми
Де ті 3000 ракет і де удари помсти? Де, до речі, зброя стримування, бо дуже часто ракети є зброєю стримування. А, я забув, там же бла-бла-бла, і 7 фламіндічей на добу обіцяли випускати вже наприкінці минулого року. До речі, що там в нас взагалі з ними? З кількістю? Ну, ми все розуміємо. Далі можна бла-бла-бла і обіцяти, щоб МВГ-групи все зробили. А проти ракет МВГ теж будуть працювати. Тому тут окрема історія. Ну і, до речі, що там з обіцянкою Єрмака? Нещодавно, що з'явиться український аналог Петріота. Єрмака вже немає, аналогу нема. А гроші де? До речі, як і гроші, які були витрачені на вакцину проти коронавіруса. І на все інше. Ми все пам'ятаємо. Просто нагадуємо час від часу. Це Зеленський думає, що ми про все забули? Ні, не забули. Так от, Зеленський зараз почав декламувати. Дивіться, інформацію про можливий вихід США з процесу переговорів Україна не отримувала. Зеленський взагалі нічого не отримував постійно. Коли Трамп каже, так ми домовились вже на переговорах в Абу-Дабі про енергетичне перемир'я. Зеленський, я не знав в четвер, поки Трамп казав. Коли я з понеділка про це казав, Зеленський не знав. Мені взагалі цікаво, вони хоч щось знають, чи це невігластво, чи це дурість. Я не знаю, але тут я не знаю. Але коли президент каже, я не знав, а хто знав? А хто керує країною, а хто контролює процеси? Бо Трамп знав, москалі знали, а Зеленський не знав. Буває. Він багато чого не знає і пропонує в країні готуватися до травневих шашликів замість повномасштабного вторгнення. Теж тоді не знав, його ж Залужний попереджав, Резніков попереджав, але він не знав, бо слухав Єрмака і Баканова. Але американська сторона пропонує підписувати ключові угоди, включно з гарантіями безпеки, приблизно в один часовий період. Ще раз кажу, а росіяни щось пропонують? У росіян є бажання закінчувати війну? От, наприклад, далі. США вперше запропонували переговорним групам України та Росії зустрітись у Майамі через тиждень. Так, але спочатку пропонували зустрітись у Вашингтоні, якщо готові щось підписати. Росіяни не готові нічого підписувати, тому в Майамі. Не офіційно, а просто зустріч. З таким же самим успіхом можна зустрічатись в Абу-Дабі. Все. А те, що Україна підтвердила свою участь, це супер. Ще раз. Де сильна позиція, де стабілізація фронту? Я розумію, що Зеленський не хоче цим займатися. Не хоче і не може через некомпетентність і страх втратити рейтинг. Але тоді треба делегувати повноваження військовим, які це вміють, знають і розуміють. Але тут у Зеленського великі проблеми, бо в нього переляк такий, що а вдруг у військових вдасться, і вони потім скажуть, що це їх досягнення. А Володимир Олександрович знає, тільки один герой повинен бути в Україні, тільки один переможець. І тому навіть пес-патрон кудись зник, бо конкуренцію Зеленський не терпить. А тепер серйозно. Коли Зеленський заявляє про те, що Путін думає про паузу у війні, це правда. Путін думає про цю паузу, але не приймає рішення. Бо він бачить 3 речі. Перше, Зеленський не хоче вирішувати проблеми. Фронт просувається не в бік Москви, не стоїть, а просувається в бік Києва. І він сподівається, що зміниться ситуація серед наших партнерів, коли в проукраїнській коаліції з'являться ті, хто програв вибори, і на їх заміну прийдуть ті, хто виграв вибори і підтримує Росію. Він на це сподівається, він вкидається гроші. Час грає не на нашій стороні. Каже Зеленський, грошей стало менше у русських. Ми бачимо, що є доповідь їхнього Центробанку, більше 80 мільярдів доларів, дефіцит по 25-му року. Ми фіксуємо, що це в доповідях, а насправді це більше 100 мільярдів. Володимир Олександрович, що з нашою економікою? Вона покращилась? Ви зробили все можливе? Чи те, що Гетманцев сказав, що всі джерела вичерпані, поповнювати нема де, то може менше красти треба? До речі, не хочете, щоб ваші друзі повернули двушечку, яка пішла на Москву? Бо це ж гроші в Москву, це їм в плюс, а не нам. То може хоч це зупиниться? Ну і головне, тут проблема є одна. Розумієте, скільки б ви не казали, халва солодше в роті не стане. Тому не треба рахувати, треба рахувати гроші ворога, щоб розуміти, яка в нього можливість. Але треба і свої можливості враховувати, щоб бути більш витривалим, ніж ворог. І це треба зробити. Що я можу сказати? Те, що Зеленський каже, на мою думку, це може свідчити оця ситуація про те, що Росія може шукати можливості поставити війну на паузу. Росія
буде шукати поставити не війну на паузу, а отримати капітуляцію. А для того, щоб була пауза, треба стабілізувати фронт. І коли він каже, я думаю, що їм потрібна пауза, він вже думав, що вони не нападуть і треба готуватися до рівних шашликів. Він вже думав, що покращить ситуацію, коли звільнить Залужного. Він вже думав, що будемо пити каву в Криму. Він вже думав, що в 22-му році, пам'ятаєте, в 23-му році, вибачте, що ми вже будемо вимагати у росіян. До речі, а де умови про репарації? Про це взагалі тиша. І ніхто не говорить, на які бабки будемо відновляти країну. На казки про те, що Україні дадуть гроші. Ой, що я можу сказати? Все, що ми зараз спостерігаємо, це погане шоу, театр абсурду, який у виконанні шоуменів. А треба прагматизм. А треба розуміти, що для того, щоб Путін не думав про паузу війну, а хотів її закінчити, треба або стабілізувати фронт, або зруйнувати російську економіку. І тут Зеленський повинен працювати. Не мовчати, не очікувати, не вичікувати, не шукати, де б зійтись посередці. А якщо сказав, щоб він сканав, допомагати в цьому по максимуму. Ну, наприклад, б'ючи по енергосистемі, наприклад, нищучи НПЗ, наприклад, не зупиняючись не на день, створюючи проблеми Росії. А він, ну, зрозуміло, двушечка на Москву повинна йти і далі. А охорона Єрмаку повинна йти і далі. А Залужного, як при якому звільнялись території, при якому була ситуація значно краще, треба звільнити. І отут стає велика кількість запитань до Зеленського, на яких з часом йому прийдеться відповідати, навіть якщо він це не хоче. Друзі, а ви дайте відповідь. Як вважаєте, от Путін хоче поставити війну на паузу? Це щось показує про це? Щось маякує? Щось сигналізує? Чи він хоче капітуляцію від України? І для того, щоб він хотів закінчити війну, а поставити її на паузу, треба його примушувати через силу. Пишіть про це в коментарях. Треба чи ні? Дякую вам, що поставили вподобайки, дякую, що підписались, прокоментували і поширили. До речі, я взагалі дякую вам за те, що ви активні і не пасивні. І, до речі, дякую вам окремо за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Нема ЗСУ, не буде навіть майбутнього. України не буде. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємося всі навколо ЗСУ, всі ресурси на ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.